Педофілів каструватимуть. Верховна Рада посилила покарання за зґвалтування дітей. Тепер це до 15 років ув'язнення та примусова хімічна кастрація. Та передостанній день депутатів цього скликання виявився напрочуд продуктивним. Вони ще й схвалили новий виборчий кодекс. Від грудня 2023 року не буде мажоритарки, а депутатів обиратимуть лише за відкритими списками. Тобто ви голосуватимете не лише за партію, а й за конкретного кандидата. Історичну мить спостерігала Андріана Кучер. Від хвилювань і криків до радості та оплесків. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Я вітаю цей зал Верховної Ради України! Це було непросто. Багатостраждальний виборчий кодекс із відкритими списками нарешті ухвалили. Втім, геть непросто. 17 разів спікер Парубій повертав розгляд провалених поправок. Це рекордна кількість голосувань за одне рішення цієї каденції. Голова Верховної Ради не втримався і пішов у залу переконувати депутатів віддати голоси. Спершу просив колег із Народного фронту, потім рушив до решти. Втім, народні обранці були необлаганними і голосів постійно бракувало. Прийшовся по фракціям, всі підтвердили і сказали, що зараз будуть підтримувати. Зараз вирішальне голосування. Я прошу кожен голос. Зараз я можу розраховувати 19 голосів. Максим, 43 голоси. Артур, 68 голосів. Батьківщина, 17-18, так же ж. Отже, Самопоміч, 25. Я прошу зараз, є в залі голоси. Зараз, колеги, я прошу приготуватись. Зараз ми вийдемо на рішення. Заповітні 230 голосів набрав новий виборчий кодекс. Депутати не стримували емоцій. Робота над змінами справді була кропіткою. Законопроект здолав перше читання ще в листопаді 2017-го. До другого назбиралося більше 4,5 тисяч поправок. У Раді їх розглядали понад місяць. Уже сьогоднішній, передостанній день роботи парламенту восьмого скликання запам'ятається важливим рішенням. Українці обиратимуть депутатів за відкритими списками. Щоправда, лише від грудня 2023 року. Саме тоді кодекс набуде чинності, якщо його, звісно, підпише президент. Втім, за відкритими списками депутати обиратимуться лише на чергових парламентських виборах. Якщо вони будуть достроковими, мажоритарка залишиться. Співавтор змін та член профільного комітету Леонід Ємець каже, проєкт не ідеальний, зате компромісний. Прохідний бар'єр 5%. Система, за якою люди обирають місце кандидата в списку, бо в бюлетні є дві графи. Перша за партію, друга за кандидата від цієї партії. І люди, а не партійні лідери, рухають кандидата наверх списку. Не всі депутати, схоже, зрозуміли, за що проголосували. А як так вийшло, що спочатку було 4% прохідний бар'єр, а врешті проголосували за 5%? Чому? Ну, я як за 5? За 4 проголосували. 4%? Ну, тоді я, сорі, цього не... Це видно останні зміни, які були. Вчора ввечері було 4. Публічно всі фракції підтримали запропоновані зміни, але голосували далеко не в повному складі. Ось, наприклад, БПП, де 127 депутатів дав 67 голосів. Чому лише половина вашої фракції підтримала новий виборчий кодекс? По-перше, не треба дурити людей, підтримала повністю той склад фракції, це більше, майже 70% фракції, які сьогодні прибули, не дивлячись на роботу в округах. Подивіться на підтримку інших фракцій. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» сьогодні, як завжди, дала найбільше голосів, 127 депутатів, по-перше, подивіться, найбільше голосів сьогодні дала за цей закон. І завдяки нашим голосам цей закон сьогодні був проголосований, і я всіх цим поздоровляю. Дисципліна депутатів упродовж останніх тижнів справді кульгала. Відколи почали розглядати виборчий кодекс, в залі назбирувалося кілька десятків нардепів. Хто на округах, а хто проти скасування мажоритарки. Борислав Береза – один із небагатьох мажоритарників, який голосував «за». Зараз мажоритарка, на жаль, це не конкуренція на рівні ідеологій, точок зору та позицій. Це конкурування на рівні грошей. Я не можу конкурувати на рівні грошей. Багато питань сьогодні було на порядку денному. Та по обіді до зали вернулися далеко не всі. Голосів за звільнення Павла Клімкіна з посади міністра закордонних справ знову не знайшлося. Андріана Кучер, Валерій Герасименко, програма «Вікна СТБ».